Всім привіт! Ви на каналі IT Паляниця. Сьогодні я покажу вам, як за декілька хвилин скачати будь-яке відео з Facebook. Тобто будь-яке відео, яке ви тільки побачите, можна скачати в декілька кліків. Ну що, підписуйся на канал, став лайк, коментуй, поїхали! Отже, у нас є Facebook. Тут у нас є багато-багато відео на любий смак, будь-який. Для того, щоб скачати собі на комп'ютер якесь відео, нам треба скопіювати його лінк. Отут бачимо, наприклад, відео. Натискаємо ці три крапки. І тут є отакий ланцюжок. У вас буде тут скопіювати лінк. Лінк скопійовано. Переходимо в Google, пишемо Save from Net, переходимо по цьому лінку, вставляємо сюди наш лінк і, як бачимо, грузиться відео, і тут нам пропонують його скачати в HD або SD MP4. Натискаємо «Скачати», зберігаємо на комп'ютер. І тут, як бачимо, у нас відео скачується і буде в папці завантаження. Ось таким от нехитрим способом можна скачати будь-яке відео з Facebook за буквально за пару секунд. Тож підписуйся на канал, став лайк. Все буде Україна. З тобою була IT Паляниця.